Це «Ранок вдома» і ми продовжуємо тему надскладної праці українських лікарів під час повномасштабної війни. Низький уклін кожному медику, котрий рятує життя і цивільних, і військових у ці непрості часи. Про фотовиставку «В боротьбі за життя», присвячену даній темі, далі в нашій програмі. Втомлені очі, тисячі врятованих людей. Безперервна боротьба за життя. Години важких операцій, які вмістилися в одному кадрі фотографа. Сьогодні ці світлини бачить кожен пацієнт столичної клініки «Добробут». Їх розташували перед входом до медзакладу як прояв вдячності лікарям за порятунок військових і цивільних. Ідея цієї виставки була в тому, що ми з початку війни робили багато фото нашого життя. Нашого життя як «Добробут». І потім з'явилась ідея, що це було б варто показати нашим пацієнтам, взагалі мешканцям Києва, взагалі людям, щоб вони побачили, як живе наша мережа, як живуть лікарі, що відбувається з пацієнтами за дверями операційних. Головна мета фотовиставки під назвою «В боротьбі за життя» – продемонструвати щоденну важку роботу медичної команди «Добробуту» і розповісти історії пацієнтів, які вижили завдяки самовідданості та професійності лікарів, медсестер і санітарів. Кожен працівник, хто працює в медицині, вкладає якусь свою частину в те, щоб пацієнти одужували. Ми б хотіли, щоб люди це розуміли і поважали. Це такий маленька емоція, частина нашого життя. І я дуже радий, що ми можемо нашим життям поділитися з усіма іншими. Сотні кадрів для виставки зробив український фотограф Євгеній Завгородній, який разом із лікарями проводив в операційних години. В деякі моменти було страшно, але більше страшно за самих пацієнтів. Ну і що лікарі живі люди, да, це можна побачити з фотографії. Ну, особисто для мене характерна фотографія, де два лікаря, і там на задньому плані музика, модертокінг, вони працюють під музику. На цьому фото немає операційної, немає медтехніки та білих халатів. На ньому людина, яка впевнено дивиться прямісінько в кадр. Це Володимир Марченко, військовий. Від перших днів повномасштабної війни він пішов захищати Україну і отримав важкі поранення на одному з гарячих напрямків. Дуже вдячний моїм побратимам, тому що тоді час буквально на хвилину. От вони мене дуже швидко передали в евак передали на наступний пункт. І я о 2-й годині отримав поранення, а там о 11-й годині вечора я був вже в Дніпрі Мечникова. Сьогодні Володимир проходить реабілітацію і готується до чергової операції у Добробуті. Зараз я проходжу реабілітацію, ми розробляємо руку, і після того на операцію сюди. Це для мене найсуттєвіша операція буде, тому що голова – це завжди найскладніше. На те, що найближчим часом ми зможемо провести операцію з встановлення імпланту. Імплант вже готовий. Питання за лікарями, напевне, питання не стоїть, тут уже питання фонду. Маю надію, що все для мене складеться вдало, так би мовити, зорі зійдуться. У межах фотовиставки «В боротьбі за життя» команда «Добробуту» також збирає кошти на лікування постраждалих від бойових дій, членів родин військових та дітей із вродженими вадами серця. Побачити світлини наживо та задонатити може кожен охочий. Виставка розташована перед входом до клініки і триватиме до зими, а потім переміститься у фоє головного корпусу.